трачу трошки менше часу. Та ще ж це таке. Так, є. І робимо знову все те саме. Спочатку виводимо нитку назовні, вивели, а потім з зустрічної сторони середину назовні, середину назовні. Ось так от медитативно, одноманітно і швиденько. Бо можна розмріятися і розтягнути це задоволення на кілька годин. А можна швиденько зробити роботу. І все буде гарно. Не підтягуйте, не старайтеся там сильно підтягнути. Перші стіпки робляться просто для того, щоб з'єднати два полотна. Потім будемо підтягувати для того, щоб вирівняти висоту ряду зшивання, щоб він був такий самий, як основна висота в'язання на полотні. Зазвичай для таких зимових шкарпеток беруться спиці номером 3 чи 3,5. От. Неважливо, чи ви 5 спицями будете в'язати, чи ось так 2. От. 3-3,5 – це ідеально для зимових ниток, для зимових шкарпеток. І руки не так болять. Пробачте, що весь час воно шевелиться, але у мене штатив такий гнучкий, і тому я рухаю стіл, а воно рухає штатив. Штатив рухає телефон, а стрім у нас з телефону, друзі. Тож такий момент. Так. Ось такі височенні ряди. Йдемо на початок. І ось так. Наступну тримаючи, попередню підтягуючи. Тут тримаємо, тут підтягуємо. Дякую, тако. Дякую, друже. Як японською буде? Дякую. Арігато. Так, так. Шити. Ти спиш? Don't sleep.